Ще раз добрий вечір. Сьогодні у нас учнівський вечір. Шкода, що так мало люду прийшло. Але ми будемо брати кількістю. І перші такі організаційні питання. Тобто навіть не організаційні питання. Я думаю, не треба розказувати українцям про такого письменника, як Тарас Шевченко. Так? Не треба чи треба? Так. Значить, москаль, вийди. То москаль. Але вони питають, що... Добре, Тарас Григорович Шевченко, видатний український письменник. Він народився десь в році. Не 900, 800. 1800 році. 1816 році, 20-му, 16-му, 13-му. 14-го? 9 березня, так. Помер 10 березня. 1861. 1861. Остап вчив українську літературу на ЗНО. Я знаю ЗНО. Кобзар був написаний тоді, коли він видав його, тоді він був написаний видавництво. 45-й. А чого ти відгадаєш? 40-й. Ти вивчив на пам'ять слухи? Давай стань, ти трошки розкажеш. Запрошуй, просимо. Просимо кришку. Ну розкажи, будь ласка, ми ніхто не знає. Я, наприклад, не знаю. Прошу, прошу, заходьте, заходьте, сідайте. Це не розмова, це не духовне слово. Ну все, що хочете сказати? Що хочете дізнатися про Тараса Шевченка? Ну, хто знає якісь цікавинки? А Сільвія? Так, давай, давай, Андрій. Андрій Ким? Поліз туди, витягнув, ну і вийшов, знайшовши, почав шукати там через 3 години лазив, повісив шкаф, маму з татом, і хотів вже ту дитину собі забрати. Це все відбувається. Але коли вже подав її на хату, то зустрів маму. Мама забрала, це Шевченко таки не одружився за своє життя. Але вони так і хоча мав шанс мати дитину, після того не кажуть. Один пробуд. Все, я ще хочу сказати, дуже класна була обробка в сучасному варіанті Андрія розповіді. Дуже, дуже класно. От. І ще що хочу сказати, такі питання, що в нас є. У нас буде вечір проходити поетапно, на момент тут все написано, я не буду оголошувати, не буду все розкривати, є цікаві, є сюрпризи. І перше, що в нас крім вечір, шевченківського вечора, ще проводилось дійства, і ми ні одного разу нікого не запрошували, ну, тим більше нікого не з нашого міста, наприклад. І першу людину, яку ми сьогодні запросили, це став пан Михась з села СМТ Гіздичів. Він такий от цікава людина, ми пізніше дамо йому слово, він це вам розкаже, заспіває. От. І дуже веселий, і з ним не буває скучно. Так. Ще що хочу сказати. Хочу сказати, що в нас є благодійні пожертви на розвиток міської організації МГО «Вектор». Тобто я бачу, що я такі гроші приношу в цей фонд маленький, та то нічого. З когось зб'єм, з Антоніни. Добре. От. Ще що хочу сказати. Так, у нас є чай, у нас є печенька, у нас є цукорки, тобто будемо робити такий брейк на чай, тобто можна буде зігрітися і щось пожувати. Ще одна така штука. Ми вечір будемо робити читання віршів, хто знає, хто не знає. Можна читати просто з кобзаря, маємо кобзар. Можна читати, якщо просто хтось знає, не вивчив добре на пам'ять. То цього не треба, не боятися, всі ми тут. Ніхто на оцінки не буде ставити. Хоча, тут, але оцінки може і будуть ставити. Ми маємо ось такі ось бланки.
отакі от бланки. І тут можна заповнювати, кожному таке зараз роздам я, можна заповнювати учасника і оцінка. Тобто, хто буде виступати, хто буде казати вірші і розказувати, ви йому можете оцінки поставити. В кінці ми маємо приз, хто в нас перше місце займе, ми йому вручимо приз. Це має бути християнський голів поцілуй. І ніби все. Так що не бійтеся, розказуйте всі вірші, читайте. Може навіть просто хтось хоче просто вийти і сказати, що для нього значить ось цей ось письменник, найвідоміший письменник в Україні і поет, так, і тим більше у світі відомий. Так що не соромтесь. І зараз я буду роздавати ось ці бланки, ручки, будьте готуватися. Хто перший хоче розповісти, якщо хтось боїться, то я можу перший. Але перший я йду роздавати оці от бланки. Вертань. Ну як ти перший? Я мені роздам, а ти... На пам'ять, а зараз трішки отак призабув. Вірш називається «Хіба самому написати». Це з другого видання. Як ви знаєте, Шевченка, бо він видавав два рази своє життя Кобзар, тобто перша збірка Кобзаря, і там пізніше дописував, і друга збірка Кобзар. От. І після того, як він видав перший, 10 років після того, як видав перший Кобзар, він написав оцей вірш. Много текста. Так що слухайте, хіба самому написати. Хіба самому написати таке послання до себе? І все дочисто розказати, усе, що треба, що не треба. А то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать не маю от кого. Бо вже б здавалося пора, либонь уже 10-те літо, як людям дав я Кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто не гавкне і не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі громаду, а ради жду собі, поради. Бо може я у яму перейду із москалів, а не діждусь. Мій Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що країну люблю, чи варт вона огня святого. Бо хоч застарію за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого, так на так, та іноді. Старий козак верзеться грішному вусатий зі своєю волею мені на чорнім воронім коні. А більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи то доля так зробила, чи то мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе люта я змія, в степу здихає, заходу сонця дожидає. Отак-то я тепер терплю, і смерті степу виглядаю, а за що, їй Богу не знаю. Та все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по ній і одинокий, бо бачте, пари не знайшов. Нічого, друже, не журись, долевину себе закуй, гарненько Богу помолись, а на громаду хоч наплюй. Вона капустна голова. А втім, як знаєш, пане брате, не дурий, сам собі міркуй. Дякую. Що запрошую, хто наступний? Прошу.
знаю. Хочу розказати вірш Тараса Шевченка до Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, який перше сходив, нема січі. Пропав і той, хто всім верх водив, нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скилить, літаючи, муж за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачі. А в тим степі скрізь могили стоять і сумують. Питаються у буйного, де наші панують. Де панують, биткотують, де ви заборились, вернітеся, дивітеся, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться. Заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда, синє, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та недовго, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, чи є правда, чи є кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. Он де люди, наша слава, слава України. Не золота, не з каменю, а з чистого. Без золота, без каменя, без чистої, без хитрої мови, а голосно і правдиво, як Господа слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, як бити, та що й казати, кибити не маю. А до того Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються над псалмом, тому що вилью сльозами, насміються. Тяжко, батько, жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби мало сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Отакі то лихо тяжке, батько та мій друже. Бужу у снігах та сам собі, ой, не шуми уже, не втну більше. А ти, батько, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Заспівай же, мій голубе, про січ, про могили, деяку насипали, кого положили. Про старину, про те диво, що було, минуло. От не батько, щоб не хотя на весь світ прочули, що діялось в Україні, за що погибала, за що в всім світі, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька і на всім світі стала. Утни, батько, орел сизий, нехай я заплачу, нехай ще раз Україну я свою побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриці заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, чужій домовині. Такий довгий вірш, дуже підглядала, ну це правильно, дуже довгий вірш, дуже великий. Я ж кажу, можна і не знати на пам'ять, просто хтось пам'ятає і може просто прочитати вірш. Хто? От, Андрій встав і Андрій зараз витягне кобзар свій. Правильно, в кожного українця має бути кобзар. Thank you.
що я мертвий, я живе, народжене. Згаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. Потече сторіками кров у синій море. Дітей ваше, не буде кому помагати. Розцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дуріть дітей ваших, що вони на світі не те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються наважати, чи я не ваш Бог, та й засудять, і примудрив, не мудрив дурить. Хто ще хоче розказати? Пан Михайсь, ви не будете розказувати? Давайте розкажіть нам, як то має бути. Зараз вчаться всі люди. Я тут не є професіонал. А хто тут нас професіонал? Ну, професія наша не жила. Я знаю. Як маю я журитися, докучати людям, піду собі в світ за очі, що буде, те й буде. Найду долю, одружуся, не найду, топлюся, та не продамся нікому, найме, не наймуся. Пішов вже я у світ за очі, воля заховалась, а доленьку добрі люди і не торгували, а без торгу закинули в далеку неволю, щоб і не росло таке зілля на нашому полю. Не такі вороги, як добрі люди, і окрадуть жалкуючи, плачучи осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб з тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити, а ті добрі люди найдуть тебе всюди, і на тім світі добряє, тебе не забудуть. Дякую. Дуже, дуже гарно розказували, пане Михайсь. Ну, ще хтось? Прошу, наш шевченківський вечір. Кожен мав більш-менш підготуватись. Снігова Христина вже готується, вже похилила голову над кобзарем, соромиться і думає, що, що би то робити таке. Хто хоче? Олена хоче. Олена. Пілісецька. Ні? Пізніше? Що пізніше? Пізніше не буде? Ні, може, що буде. Давай зараз. Ходи, ходи, що прочитаєш. Ну давай! Прошу? Маю кобзар, прошу. Прошу. Породила мене мати високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи розмовляла зі мною малою, пливи, пливи, моє доню, Дніпром за водою. Та пливе русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочиш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами,
синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою, пливиш, моя єдина, хвилі, мої хвилі, привітайте русаленьку, дай залоску тада, дай побіла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою, уже з тиждень як ростує. Сестрами вмиляю у півночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєднала з паном у палатах, може, знову розкушує моя грішна мати. Та й замокла русалочка, Дніпро полинула, мов пліточка, а лисина тихо похитнулася. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не щулася, як зуспіли Дніпрові дівчата. Та до неї купили, та й ну з нею гратись. Радісіньки, що піймали, грались, лоскотали, поки вверху не запхали, та й зареготались. Одна тільки русаленька не зареготались. Знову прибулі гості, раді вітати. Зараз Андрійко нам ще один віршик. Розкажеш на пам'ять? Так, прошу, на розказу. Другом братом і сестрою сиромі стала, ти взяла мене маленького за руку, і хлопця школу одвела, і п'яного дяка мала. Квас ще пив? Спочатку просто почне. Та можна й закінчити. Ти не лукавила за мною, ти другом братом і сестрою сиром і стала. Ти взяла мене маленького за руку і хлопця школу відвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти казала, а я й послухав, та й вчився. І вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо далі, далі слава, а слава заповідь мене. Я прочитаю, мені просто дуже подобається цей вірш. Я прочитаю. Називається «Не нарікаю я на Бога». Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи, курю свій переліг у Богу небу, та й сію слово. Добрі жнива колись то будуть, і дурю себе таке, себе самого, і більше бачиться нікому. Корися ж ти, моя нива, долом та горою, та засійся чорна нива волою ясною. Корися ж ти, розвернися, полом розталися, та посійся добрим житом, долою полися. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом ниво. Вийдуть люди живо жати, жито жати, веселі її жнива, розвернися ж, розстелися ж, убога я ниво. Чи не дурю себе я знову, своїм химерним добрим словом дурю? Бо лучше одурить себе таке, себе самого,
ніж з ворогом по правді жить і в суді нарікать на Бога. Дякую. Снігура Христина, що буде нитька читати чи ні? Ні? Не буде? Раз ні. Стидається. Ясно. Хто ще хоче почитати, зараз має можливість. Я хочу прочитати один вірш. Він такий трохи актуальний. І будьмо правдиві про себе. І я хочу, щоб кожен себе адекватно оцінював. Чесно. Кожен знав, хто він є, на що він здатний і чого коштує. Так що цей вірш, напевно, що про це. Називається «Дурні та горді ми люди». Дурні та горді ми люди, на всіх шляхах, по всіх усюди. І хвалимось, що ось то ми над землею і водою, і от палат та до тюрми, і все царі, а над собою аж деспоти такі царі. І на престолі, і в неволі, і все то те по добрій волі, по волі розуму горить, як той маяк у синім морі. Чи те в житейськім? Сам так у нас в костявій коморі горить розумний той маяк, а ми оливи наливаємо, та й байдуже собі співаємо, чи то в годину, чи в напасть. Орли, орли ви сизокрилі, поки вас лихо не приснилось, поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час, а там під лавою в шиночку сховаєтесь у холодочку. Огонь небесний той погас, і в ту костяну комору полізли свині із народу, мов у калюжу, та й сопуть. І добре роблять, що кують, на руки добрі й кайдани, та чарки в руки не дають, або ножа, а то б заразні, гарненько злиха в напасть, а потім з жалю заридали. Та батька матір прокляли, і тих, що до Христа держали. А потім ніж і потекла. Свиняча кров, як то смола, з печінок ваших поросячих. А потім... Дякую. Готичевський ще саме дом, село обідране кому. І шапочку мужик знімає, як флаг побачить. Значить, пан у себе з причетом гуляють. Оцей годований кабан, оце ледаща, щирий пан. Потом гетьмана дурного, та й призавзятий патріот. У Київ їздить всякий год, і п'є горілку з мужиками, і воднодумство є в шинку. Отут він весь хоч надрукує, та ще в селі своїм дівчаток перебирає, та спроста у тих своїх байстрас десяток угод подержить до Христа. Та й тільки ж тут, кругом паскуда. Чому ж його не так зовуть? Чому на його не плюють? Чому не топчуть? Люди, люди, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попросив, то вдасте. Не жаль на його, на п'яного Петра Кривого, а жаль великий на людей, на тих його родовитів.